Національна збірна України полетіла на ігри нескорених у Торонто. Це змагання для військовослужбовців, які зазнали травм під час бойових дій. Команда готувалася майже рік. З її учасниками поговорили наші кореспонденти. Ігри нескорених проводять уже третій рік поспіль, та представники України боротимуться на них уперше. У Торонто їдуть два склади команди – основний та резервний. Усього 30 спортсменів та їхні тренери. Де основний склад? Їх 15 чоловік. Усім учасникам вручили почесні нагороди, жовто-блакитні шалики і побажали неодмінно повернутися з перемогою. Та не лише це надихає спортсменів. Головне – підтримка команди, яка вже стала другою родиною, каже Катерина. Вона єдина жінка у збірній. Питаємо, що їй сниться перед змаганням. Кольорові сни і війна. Нормально, я вже звикла. І якщо хтось трошки починає нервувати, то ми надаємо підтримку моральну і якось намагаємось трошки так розвіюватись. Підтримка, жарти постійні і постійно ми якось один одного так от підтримуємо в бойовому стані. Готовий підставити дружнє плече і Сергій. Цього року він у резерві. Каже, їде вболівати за брата, а ще підтримувати бойовий дух команди. Мене ще називають талісманом команди. Ну, я все время вроде в команді, а вроде і вне команди. І тренуюсь вместе з командою, і я також учасник бойових дій, виходить, як талісман команди. За плечима у спортсменів рік виснажливої підготовки. Тренувалися майже без вихідних. Щодня, по суботах, крім неділі. Вони хотіли і в неділю, але я сказала, тренери хочуть відпочинку. Це найкраще. Упевнений у перемозі і капітан збірної. Я думаю, ми покажемо всім, які ми є українці. Класні, нескорені, сильні. Я думаю, ми переможемо. В будь-якому випадку ми переможемо. Більше тижня наша національна команда захищатиме честь країни у 6 видах спорту. І доводитиме, що українці незламні. Хочу попросити, ви нас підтримуйте, вболівайте за нас, моліться за нас, а ми будемо вас представляти. Слава Україні! Катерина Сривкова, Микита Ісайко, новини телеканал Інтер.